Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати зі мною на стрімі Іван Тимурко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних сил Збройних сил України. Пане Іване, дякую, що долучилися. Рада бачити. Радий бачити вас теж. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, будемо починати, власне, з ранкових повідомлень, невтішних, на жаль. 23 січня зранку Росія масово атакувала Україну ракетами зі стратегічної авіації. Під ударом опинилися Київ, Харків, Павлоград. І вже відомо і про загиблих, і про поранених, і про руйнування у містах. Станом на 8:45, дані, які офіційно оприлюднило МВС, це 5 загиблих і 40 постраждалих. Головнокомандувач Збройних сил пан Залужний говорить про знищення 21 із 41 ворожої ракети. Причому 41 ракета, більшість – це ті типи, які атакують по балістичній траєкторії. При цьому Залужний сказав, що не всі ворожі ракети, які по балістичній траєкторії йшли, вони досягли своїх цілей. Ми бачимо, що з кінця грудня ворог використовує такі комбіновані атаки. Як гадаєте, з чим пов'язана така тактика? І ось якщо раніше, на що звертають увагу експерти, інтервал між атаками складав 4-5 днів, то цього разу був 10. Чи свідченням є це того, що у росіян такі справді проблеми з ракетами? Тут швидше не проблеми з ракетами, їхнім виготовленням. Я так розпочну з кінця. Враховуємо той факт, що дуже багато пожеж спалахнуло по російських заводах, особливо, зокрема, тих, які там випускають іскандери, калібри. Дуже багато вибухів пішло по військових об'єктах або по складах, власне, військового призначення. Ми бачимо, що в Росії ні дня не без пожеж. А, власне, це те, що знищує їхній тил, це те, що знищує, власне, можливості комплектувати ці ракети. Ну і, звичайно, вже будемо звикло говорити про те, що і не буквально недавно і в Америці, і, якщо я не помиляюся, в Німеччині чи в Британії було затримано бізнесменів російських, які через треті країни закупляли в Америці, власне, в Британії, там, в країнах Європейського Союзу, комплектуючи до ракет, і через треті країни в обхідні шляхи постачали їх у Росію. Отже, можемо говорити, що і обірвався ланцюжок, ну не повністю, а розірваний, а так, надірвався ланцюжок поставок контрабандних запчастин. Окрім цього, внутрішні проблеми, пов'язані з ударами по складах, власне, санкції, які накладалися швидше, а також витік, масовий витік інформації з російських конструкторських бюро про випуски ракет, про їхні комплектуючі, їхні удосконалення, прототипність. Все це дає за себе знати, звичайно, для Росії. І я чомусь більше схиляюся до думки, що зараз вони ще спробують 1-2 рази нанести удар, і потім знову пауза буде розтягнута в часі, і з часом це буде тільки накопичуватися. Крім цього, пригадуємо, що були удари навіть по нових терміналах заводів, які вони вибудували, власне, для того, щоб наростити випуск ракет. Ну, але, знову ж, 60 чи 70% комплектуючих, а то й 80% їхніх ракет – це іноземні, або, скажімо так, життєво залежні, які дають можливість пускати ракети, комплектуючи, завозяться все одно так чи інакше з контрабандним шляхом за кордону. Ну, а ми розуміємо, що контрабанда і, скажімо, офіційний імпорт-експорт – це абсолютно різні речі. І в межах тому ми маємо таку ситуацію. Ну, і окрім цього, те, що не долетіли ті ракети багато, це теж правда, це свідчить про те, що все-таки Україні вдається розтягати по самій лінії фронту системи радіоелектронної боротьби по лінії кордонів з Росією. І це, між іншим, знову ж показово, буквально вчора у Білгородській області, між іншим, чи навіть нині зранку, чи у... Там просто я вже не встигаю за ними всіма відслідковувати, знайшли бомбу чи ракету, власне, в озері в них. Тобто це свідчить про те, що багато, а ще враховуємо те, що мінімум 10% ракет при самих пусках падає і не запускається. Це все, власне, і свідчить про те, що
не так все райдужно для ворога, як би хотілося. Але з другої сторони, ну ж прекрасно розуміємо, що навіть якщо і одна ракета, навіть якщо і обломки падають на цивільні об'єкти, падають на людей і приносять жертви, спричиняють до смертей, ну тут в будь-якому випадку ситуація далеко неприємна. І хоч ми розуміємо з однієї сторони, що катастрофи і збитки могли бути в рази більші, якщо би все прилетіло, або якщо би всі цілі досягнуті були, які планують наносити росіяни, бо ми бачимо, що навіть оці попадання, які проходять, це виключно цивільні об'єкти, а отже ми можемо говорити, що на даному етапі ракетних обстрілах це тільки цивільні мішені, тільки для росіян. Це, знову ж, свідчить про те, що вони розуміють, що військові об'єкти наші в основній масі прикриті системами протиповітряної оборони, об'єкти життєзабезпечення населення прикриті, а росіяни все одно розуміють, що потрібно наносити удари, бо з розрахунку їхнього, що це викличе якусь паніку чи протиріччя всередині країни на фоні цих ракет, чи недовіру до війська, до влади. Звичайно, що вони намагаються всіма способами можливими завдавати ударів. Ну і що цікавіше теж, я би рекомендував відмітити, що минулий весь тиждень ознаменував себе тим, що СБУ заарештовувала не просто там мережі російських інформаторів, але, власне, організаторів таких структур інформаторів, які відслідковували переміщення нашої техніки, які відслідковували аеропорти, які відслідковували навіть скупчення цивільного населення для того, щоб, власне, помаркувати для росіян, для наступних цілей. І, ну, звичайно, що, на жаль, ще не всіх виявлено, але, знову ж, я вважаю, що СБУ – це одна зараз найбільш активних і ефективних силових структур в Україні. Так що це позитив, бо пригадуємо, скільки було критики раніше, і бачимо, наскільки результати, вже не кажу те, що вони навіть воюють на лінії фронту своїми спецпідрозділами. Але повертаючись до російських ракет, от те, що фактично вони з колес їх випускають по нашій території, є свідченням того, що в них відчувають вони певний брак, але так само вони мають і друзів по озброєнню. Північна Корея та ж, власне, українська прокуратура вже офіційно підтвердила про те, що північно-корейські ракети були застосовані вже по території України. Не виключено, що чергові якісь домовленості між Москвою та Пхеньяном сприятимуть так само, що ці поставки продовжуватимуться. Більше того, якщо наші західні союзники раніше і Білий Дім говорив про те, що вони не бачать поки що навіть натяків на те, що Іран може передати свої балістичні ракети Росії, то тепер вже в НАТО говорять про те, що ймовірно розпочне таки цього року постачання Ірану балістичних ракет Росії. Скажіть, будь ласка, це суттєво посилить Росію? Це по-перше. А по-друге, маючи багато викликів на Близькому Сході, Північна Корея там свої проблеми, так? Чи будуть вони у великих обсягах постачати ці ракети Росії? Отже, щодо бракованих ракет Росії, ми маємо враховувати той момент, що система все-таки виготовлення ракет Росії працює, і частина, які, скажімо, проходять експертну оцінку їхню і можуть зберігатися довготриваліше, вони відкладають у так званий недоторканий запас чи резерв, там мінімум 30% з усіх виготовлених ракет, це мають тільки мають іти на потенційно нові загрози для росіян. До нас вони вистрілюють, як правило, те, що швидко кліпається, збирається, що не може зберігатися і що має терміново бути застосовано. Можливо, тому і настільки багато, власне, шкоди завдається цивільним об'єктам, тому що точного прицілювання в них немає. Щодо, власне, Ірану, ну тут декілька моментів варто розглядати, що все-таки вони швидше всього постачатимуть ці ракети. Чому? Тому що Іран все-таки намагається зайняти нішу якогось такого собі світового, одного з світових лідерів
які впливають на міжнародну політику, і Іран не хоче впливати на взагалі життєдіяльність власне планети Земля, чи, скажімо, впливати на політичні виклики, з якими вони стикнулися, тим паче перебуваючи дуже довго під санкціями, перебуваючи дуже довго в ізоляції. Вони до цього готувалися роками, вони на це присвятили багато разів більше часу, ніж та сама Росія. В Ірані немає такої дикої корупції, як це було в Росії. Ну і окрім цього, ментально населення Ірану з урахуванням там етнічних, релігійних мотивів, їх набагато легше, скажімо, стимулювати до ефективної роботи по військовому плані, і власне населення готове обмежити себе в дуже багатьох речах, чого, скажімо, росіяни, навіть чи їхні еліти, дозволити не можуть. Ну я кажу, це пов'язано і з ментальним, власне, там релігійними вподобанням. Тобто запас міцності Іран має значно більше, ніж Росія насправді. Ну і крім цього, що вони починали конфлікт в Ізраїлі, вони розуміли прекрасно, до чого це може призводити, і вони готувалися. Тому проксі-армії або так звані другі армії, на які вони формально впливають, але насправді це не є іранцями, тобто на загрози для загибелі іранців чи втрат для безпосереднього Ірану в рази менше, ніж, скажімо, Росія наважилися особисто нападати, тоді як вони через проксі, тобто вони маючи якісь поле для маневру. Звичайно, що росіянам в обмін на якісь технології не будуть допомагати ракетами. Питання в іншому. Питання, що вони не зможуть компенсувати російську промисловість і потребу ракет росіян, власне, яку не можуть вони в себе особисто заповнити. Це буде додаткове підсилення. Ну, а знову ж, з урахуванням, що Іран теж був санкційний, теж технологічні їхні ракети не є унікальними. Ну і крім того, все-таки ряд ракет і прототипів технологічних, які вони виготовляли, вони поставили своїм проксі-силам, що в Ємені, що в Палестині, що Хамасу, що Хезболі, які використовувалися проти ізраїльтян. Звичайно, що не всі знищені, я впевнений, що там теж вже взято на експертизу, на дослідження, і це вивчається. Тому говорити, що Іран буде давати якісь технологічні новинки для Росії, навряд чи. Це буде теж їхнє застаріле обладнання, яке їм, скажімо, не шкода. Це, знову ж, мотив того, що якщо Іран готується воювати в потенційному, наприклад, випадку майбутньому з Америкою, то, звичайно, найкращу зброю він буде тримати для себе. Або навіть якщо йому прийдеться воювати з Ізраїлем чи з союзниками Ізраїлю, звичайно, що кращі технологічні новинки вони залишають собі, а віддаватимуть своїм союзникам те, що далеко не найсвіжіше. Але і це буде завдавати певної шкоди. Ну, з урахуванням, знову ж, питання, наскільки дадуть можливість наші союзники їм перевозити ті ракети, бо знаємо інформацію, дуже багато є, що скільки насправді кораблів і тих самих танкерів вже затримано зі зброєю, навіть зброю, яку Іран передавав Росії, і навіть багато цієї зброї було передано Україні, тоді, якщо це в основному була стрілецька чи снаряди, тоді як ракети, ну абсолютно інший спосіб транспортування, інші вимоги до їхнього перевезення. І чи будуть їхні знищуватися кораблі, тим паче, якщо до цього часу, скажімо, Америка, Британія, чи навіть Австралія, чи Нідерланди, які спостерігали раніше просто і висловлювали стурбованість, то ми бачимо, що ці військові операції, які вони застосували проти проксі-сил в Ємені і, власне, біля кордонів Ізраїлю, знищуючи кораблі тих самих хуситів, то і удари по Ємену, по аеродромах, ну і по Сирії, знову ж, по заводах, які відкрили іранці там. Ну, не факт, що якісь кораблі з них можуть бути і вражені, скажімо, на час транспортування кораблів, ракет росіянам. Це треба буде вже, можливо, буде раніше більш
якісніше оцінювати цю ситуацію, якщо з'являться ці ракети, коли з'являться і чи з'являться в якій кількості. Бо навіть якщо якісь прототипи в росіяни з'являться, іранські, експериментальні, це просто для того, щоб побачити плюси і мінуси їх використання. Бо, по суті, в Україні що російські ракети, що ті ж самі іранські, вони стикнуться з європейським озброєнням, і тоді будемо бачити, наскільки технологічно іранська зброя може протистояти тим самим там Петріотам, Ірісам і так далі, Хавкам, і що тільки в нас є систем протиповітряної оборони чи РЕБів. Це такий процес буде досить складний і довгий. І в будь-якому випадку сам факт, що Росія, країна, яка заявила, що вона може воювати до безкінечності, Росія, яка заявила свою претензію на європейський, євроазійський навіть континент, чи навіть намагалася впливати там на вибори в Америці, зараз просить у своїх слабших союзників порівняно з нею допомогу по зброї, ну, така собі гегемонія світова. Ну, крім цього, звичайно, Іран, напевно, намагатиметься зайняти місце і нішу Росії, власне, на Близькому Сході. Ну, бо, звичайно, що на Євразійський континент і на Африку буде намагатися перехопити ініціативу Китаю у росіян. Про ситуацію на фронті зараз поговоримо з вами, пане Іване, тому що були такі припущення ще наприкінці минулого року, що ці масовані ракетні атаки, вони збігатимуться в часі із загостренням на лінії фронту. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається на східному напрямку, зокрема на Куп'янському, зокрема в Авдіївці? Ну, власне, на лінії фронту більше пов'язується активність авіації і намагання росіян максимально пристосувати свої авіаційні бомби під спеціальні пускові установки, перетворюючи їх на КАБи, так звані керовані авіаційні бомби. Це і ФАБ-250, і ФАБ-500, і 1500. Тобто це цифра, це власне її маса. От тут так, тут дійсно вони намагаються максимально збільшити їхнє використання, максимально намагалися і намагаються застосовувати авіацію. З іншої сторони, активність на лінії фронту буде такою, а може ще інтенсивністю, власне, до проведення або активної фази президентських виборів у Росії. Особливо враховуючи те, що там зараз з'явився якийсь конкурент йому, де ми бачимо, що там і підтримка росіян велика, там якості і збору підписів, тобто Путін, який розраховував, що він прибрав усіх своїх конкурентів там від Навального, Пригожина і Стрілкова, як бачимо, все одно якісь внутрішні кипіння у Росії є, внутрішні невдоволення є, і так вони висловлюють свій якийсь, чи протест, чи не протест, але ну, якусь там свою ілюзію намагаються продемонструвати. Крім цього, звичайно, що йому це не подобається, і звичайно, він буде намагатися своє політичне табло чи свою політичну, які свої політичні дивіденди збільшувати за рахунок боїв на лінії фронту. Так інтенсивність є і буде зростати. Вони кинуть все, що вони можуть для того, щоб дати результат, щоб показати, що Путін ще досі на коні, що він ще такий міцний борець, а не просто там старенький дідусь, залитий ботексом. І це дійсно буде, і, на жаль, ми до цього готувалися і готуємо, і розуміємо, що, на жаль, це буде дуже жорстко, і так, це будуть втрати, це будуть і власне, і потреба, і технічна, і ми розуміємо, що це збільшить спроби росіян і вражати наші тили, і диверсійну роботу, ну, але з іншої сторони, посипати голову попелом і плакати, ну, це мало, потрібно боротися і захищатися, ми розуміємо, що найтемніше перед світанком. Між іншим, я більше вважаю, що ця от весна для росіян дійсно по інтенсивності це буде щось всього крайнє. Стосовно Авдіївки, напередодні було багато повідомлень про те, що росіяни увійшли до міста, але так само військові аналітики говорили про те, що Збройні Сили України надалі контратакуватимуть, намагаючися супротивника вивити з міста. Що дає Путіну Авдіївка, навіть якщо вона буде захоплена Росіями? У військовому плані вже майже нічого, в політичному, ну,
Це рятує його обличчя однозначно. Бо... Зруйноване місто повністю. Та Мар'їнка не те саме. Як вони розповіли, як Шойгу йому на спеціально зібраній нараді під десятки камер доповідав, що ми там зайняли Мар'їнку, і от ми герої молодці, і продовжуємо рух. Та вони он село в Харківській області, та на 5 дворів подали це як перемогу значнішого, ніж перемогу Наполеона в Єгипті, та й більше фотографій там Шойгу і Путіна на доповідях, аніж малюнків Наполеона на фоні цих пірамід. Так що тут їм важливо навіть лісопосадка, їм важливо навіть окремий опорний пункт, щоб показувати результат. Росія – це країна створення ілюзій на фоні якихось дрібних таких, знаєте, опор, за які вони чіпляються і відносно неї вже розкручують ситуацію. І це буде. І це буде тривати, і тим паче, ну, 1,5 мільярда доларів, я про це завжди кажу, 1,5 мільярда доларів, ну, не всі розікрали, які заклали на пропаганду, щось та освоїлося, і щось, хтось щось та й мусить відпрацьовувати. І, звичайно, вони будуть подавати будь-яку ситуацію, як край вигідну для них, край вигідному світлі, інтенсивності накручування, розкручування ситуації, тим паче на фоні в нас, ми бачимо теж, у нас політична боротьба загострилася в країні. Ряд політиків почали нездорову якусь конкуренцію, нагнітаючи ситуацію. Ми маємо це і по законопроекту про мобілізацію, ми бачимо і по інших ситуаціях. Ну, вже ж ті самі корупційні скандали, які в нас вибухають, теж створюють своє тло. Ну, і це все Росія буде намагатися. Гібридна війна, вона якраз буяє. І вона діє. Звичайно, що тут теж потрібна своя якась інформаційна гігієна, фільтрація, відсівання дійсно негативного і помилкового від лукавого і надуманого. Ну, але росіяни розрахунок на це є, що вони із середини, і через політиків, через корисних дурнів, власне, це намагатимуться використати максимально. Всі сили у Путіна зараз скинуті на те, щоб у фазу виборів він зайшов максимально легально і максимально більшим результатом, тому що тоді він зможе опиратися на якусь хай там законодавчу базу чи не законодавчу в майбутньому для того, щоб налагоджувати якісь стосунки, чи навіть при програші зайти як офіційний лідер з розрахунку на якісь там пільги, чи умовно кажучи, якісь преференції, які дадуть йому можливість, як там, як диктатору дожити там до своїх чи свого смерті. Так там було, наприклад, лідер, свій час лідер Червоних Кхмерів, та десятки, тисячі людей, десятки тисяч зарізали в прямому розумінні слова, а він дожив до 90 років десь там за кордоном. Та саме, видно, сподівання у Путіна є теж на це. Пане Іване, оскільки ви згадали наш мобілізаційний законопроект, який зараз відправлений на доопрацювання, і не раніше, ніж за кілька тижнів він може з'явитися знову у Верховній Раді, хочу ваші думки, хочу ваші міркування з цього приводу почути. Бо зараз в один голос і урядовці, і народні депутати, зокрема і президент України, говорять про те, що цей документ має бути справедливий, цей документ має відповідати нормам та положенням Конституції України. З того, що було запропоновано в, так би мовити, сирому варіанті, от те, що ви побачили, що було хорошого, що було поганого, і як ви, як представник військових, так як голова Ради резервістів Сухопутних сил Збройних сил України, особисто сприймаєте те, що відбувається навколо законопроекту про мобілізацію? Політичні ігрища, вони, окрім злості і негативу, нічого не викликають. От чесно вам кажу, тобто якщо в плані емоцій, бо це політичні ігрища, законопроект вкрай важливий. Законопроект важливий для того, щоб він врегулював нарешті взаємовідносини, стосунки законодавчої, виконавчої влади, війська, місцевого самоврядування, тому що це не тільки законопроект про мобілізацію, це і законопроект, це зміни до законів про реєстрацію, про то ж саме лікування, відновлення, про реєстри, що вкрай важливо. Це дасть можливість як і підприємцям знати,
розраховувати свою якусь діяльність, розраховувати, знати, кого призвуть, кого не призвуть. Це навіть можливість для навчальних закладів будувати плани на наступний рік і скільки збільшувати, зменшувати в себе кафедри, аудиторії, які будуть відшкодування за призов людей. Це буде також, якщо там в цьому законопроекті все-таки приймуть рішення про відміну, скажімо, строкової служби, але її альтернативу, це, що ми говоримо, безпосередньо по підготовку резервів, про їхнє навчання, це дасть можливість навіть бачити, як будуть відбуватися демобілізація чи не демобілізація, чи буде це довготривалі відпустки. І ми будемо розуміти, наскільки це несе тоді загрози, скажімо, послабленню чи посиленню навпаки армії. Ми будемо розуміти відносно цього закону. Та й взагалі все суспільство буде знати, хто має право чітко вручати повістки, в якому форматі, в якому сегменті. Це все він регламентуватиме і змінить. На жаль, що я спостерігаю, і спостерігають наші побратими, особливо, дійсно, ви правильно сказали, ті, хто, скажімо, десь задіяні були в резерві, в військовій службі, ми бачимо, що ті самі партії, ті самі фракції, які блокували в свій час прийняття закону про військову службу в резерві, закону про тотальний спротив, ті ж самі політичні лідери, які тоді розповідали, що не дамо всіх призвати як резервістів, тепер вибігають, знаєте, погрівши спинки десь у Дубаях, приїхали, розповідають, як вони зараз зупиняють незаконну мобілізацію, навіть не розуміючи того, що мобілізація все одно триває, і зміни до цього законопроекту, питання мобілізації – це тільки невелика частина цього. І звичайно, що це дасть нам можливість із європейськими партнерами працювати набагато краще, бо якщо озброєння вони нам можуть надавати, то все одно ми маємо себе захищати. Бо, на жаль, політики чомусь намагаються, маніпулюючи законодавчими процесами, розповісти нам, що хтось за нас буде воювати, намагаються поставити протиставлення між там взагалі структурами, намагаються посіяти якусь ілюзію, що за нас хтось інший має в Україні воювати, якась формація інша. Це насправді шалена загроза. Бо якщо починаєш розбиратися в цифрах, там, ну, це зовсім інакше виглядає. Знаєте, оця намагання заробити політичні бонуси, мовляв, мають іти воювати держслужбовці, тільки мають воювати прокурори, чи тільки поліцейські, чи тільки силовики. А от всі інші люди тільки мають бути під покровом захисту. Ну, насправді, це велике лукавство і брехня. Я, знаєте, теж поцікавився цим питанням. Отже, там от дехто з лідерів розповідали, що сотні тисяч, я майже дослівно, там щось 5 разів повторили, сотні тисяч в нас є силовиків, чиновників, прокурорів. Ну, і я десь, знаєте, поцікавився для себе. І тут зовсім інші цифри. Поліції там біля 100 тисяч, 1030 чи 40 – це жінки, решту – це є чоловіки, які там задіяні для патрулювань, біля 10 тисяч поліцейських уже воює у складі спецпідрозділів. Держслужбовців в Україні, так, їх є біля 160 тисяч, але з них всього-навсього 40 тисяч – це чоловіки. А якщо врахувати, скільки з них там передпенсійного віку і непридатних, це ще менше. В Україні всього-навсього 15 тисяч прокурорів. З них біля 8 тисяч, це знову ж жінки. І так можна до безкінечності рухатись. Але лукаві політики хочуть подобатися і хочуть чомусь нав'язати думку, що не всі мають захищати країну, а тільки хтось винуватий цьому, а хтось не. Це насправді дуже величезна загроза. Протиставлення всередині в суспільстві. Це, знаєте, ми завжди росіян перемагали на фронті, а от в тилу, на жаль, у себе дуже і дуже часто програвали, і це призводило, власне, до втрати нашої незалежності. Для мене особисто зараз якесь створюється дежав'ю. Якщо частина, дійсно, уряд, там, президент намагаються максимально, наші дипломати, проводити, дійсно, зустрічі з європейськими союзниками, проводити в нас оборонні форуми, їздити туди, заручитися підтримкою, там, більше 50 країн, Рамштайну, і так далі. Безперервно, дійсно, ми бачимо, які зараз політичні виклики на міжнародній арені, допомога, підсилення, внутрішня розбудова фортифікацій. А декілька політиків нічого кращого не придумали, як знову розколювати суспільство всередині. Я сподіваюся, що окрім політичного вироку, до них і буде все-таки дійсно задіяні і правоохоронні органи, бо так далі тривати не може. Затягування законопроектом, ну це...
це штучне раз. А по-друге, це дійсно серйозно власне сприяє як розколу в суспільстві, так і сприяє власне посиленню росіян і ослабленню нас. Бо вже оці дебати, які ми бачимо, ну вони абсолютно не мають жодного підґрунтя. Вже пора країні грати по чесних правилах, по чітких правилах, і тоді ми вже зможемо дійсно робити прогнози на там на 3-2-5 років надалі, як це буде відбуватися. Бо готувати, ну ж, нам потрібно знати, скільки людей приймати там після демобілізації, як з ними працювати. А це весь соціальний спектр, це медичний спектр, на які об'єми їм розраховувати людей прийняти. Це роботодавці мають розуміти, скільки людей повернеться до них після демобілізації чи після звільнень з армії. Ми будемо знати, скільки буде потребувати приблизно реабілітації. Ну це величезні об'єми роботи. Це настільки масштабна робота нас чекає. А ще враховуємо, що порядки будуть писатися під ці зміни, під ці законопроекти. Порядки теж будуть регламентувати всю роботу. А це настільки в час. Я кажу, я чомусь в мене враження, що просто от політики, народ уже виріс з такого дитячого віку, знаєте, підлітково, а політики не виросли. Далі залишилися тими капризними, такими політичними підлітками, які заради своїх там якихось гормональних сплесків намагаються, знаєте, залишитись далі цими дітками, яких хтось має захищати, боронити, бавити. Ну не буде так, суспільство вже змінилося, ми готові боронитись і захищати. Тут, напевне, потрібно вже і політикам доростати до рівня суспільства в цілому, до нас, захисників. Якщо політики думають, що вони поставлять ставку на ухилянтів, і дуже їм сподобається, так ухилянт, ну це в будь-якому суті слабка людина. І він не буде його підтримувати, але політика того ж самого в майбутньому. Але чомусь так відбулося, ну не знаю. Тут потрібно розбиратися. Я думаю, цей феномен будемо вивчати ми ще пізніше в науковій академічній думці після перемоги. Будемо стежити за рухом подій. Пане Іване, щиро дякую вам за цю важливу актуальну сьогодні розмову. Бережіть себе і до наступних зустрічей на наших стрімах. До зустрічі.